На Житомирщині провели виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. В рамках засідання комітету відбулася зустріч з представниками організації чорнобильців Житомирщини. Обговорювали їхні проблеми, зокрема компенсацію за втрачене майно, оздоровлення та соціальний захист, який є в пріоритеті. На повернення пільг ліквідаторам направлений законопроєкт номер 4555, який в першому читанні підтримали 340 народних депутатів. Що минуле скликання Верховної Ради прийняло ганебне рішення і скасувало пільги чорнобильцям і ліквідаторам. Ті пільги, які сьогодні, ви знаєте, перший законопроект прийнятий 4555 в першому читанні, переконаний, він буде прийнятий в другому читанні, в цілому президентом підписаний про підвищення, суттєве підвищення для ліквідаторів з інвалідністю. І це тільки перший з 11 законопроектів, які сьогодні вже ми відпрацьовуємо. Є рішення Конституційного суду щодо того, що те рішення минулого скликання про те, що забрали пільги, це було рішення антиконституційне, і ми сьогодні будемо ці речі виправляти. Ще одним надзвичайно важливим питанням, про яке йшлося на засіданні, це медичний захист чорнобильців. Житомирська область найбільш постраждала від аварії на ЧАЕС, в регіоні високий рівень онкозахворювань. І дотепер немає лінійного прискорювача. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко запевнив, за дорученням президента на Житомирщині з'явиться таке життєво важливе обладнання. На жаль, за 30 років незалежності в Житомирській області найбільш постраждалі так і не з'явилося лінійного прискорювача, який такий необхідний для онкохворих людей. І скільки людей за ці роки можна було би врятувати, якби він був в Житомирській області. І сьогодні наші ліквідатори, сьогодні ті, хто отримали дозу радіації від цієї катастрофи, на наші поліщуки по всій Україні їздять і шукають, де отримати цю медичну допомогу. Тому, виконуючи доручення президента Володимира Зеленського, до 30-ї річниці незалежності лінійний прискорювач в Житомирській області з'явиться. За результатами засідання комітету для оперативної та злагодженої роботи ліквідатори Житомирщини обрали свого представника. Ним став Леонід Антонюк, ліквідатор, генерал-майор служби цивільного захисту, який буде представляти інтереси чорнобильців на обласному рівні та перед народними депутатами. Я і бачу сьогодні, що спільно з органами влади відсотків 60 проблемних питань можна вирішити. Але ми повинні почути один одного сьогодні спільно з владою, з депутатами, на день вшанування учасників ліквідації або на День Незалежності, відкрити радіаційний центр. Значить, на це не потрібно кошти, потрібно просто бажання, де сотні людей і тисячі людей будуть врятовані. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко пообіцяв подібні зустрічі з ліквідаторами зробити регулярними. Сьогодні безпосередньо будемо в щоденному фактично режимі комунікувати з ним. Я обіцяю в щомісячному режимі зі мною, як з народним депутатом, головою обласної партійної організації «Слуги народу». Володимир Ілліч завжди на місці в цій будівлі працює. Ну і Олег, по мірі того, що в нього вся Україна і по всій Україні і нас ліквідатори чорнобильці, буде також нам приділяти увагу нашій області і допомагати.